щоб привітати вас з цим весняним святом. Ваші найдорожчі діти, онуки, приготували для вас цікавий, веселий концерт. Відкрийте свої душі, свої серця і приймайте, будь ласка, вітання. Наш концерт. Yeah.
Все, є вами. Є багато в світі мам. Та скажу вам прямо, я для себе вибрав саму найліпнішу маму. Любі, милі наші мами, ми пишаємося вами, і оцей святковий час заспіваємо для вас. Thank you.
святі мами і діти усі. Thank you.
школі. Наші дівчата мріють стати, як наші матусі, стильними, розумними, мудрими, красивими. Побажаємо щастя, радощів багато, та ночок хочемо вам подарувати. Усмішку знайшли. Дякую.
любов'ю вимовлялися кожне слово. І настав час гри. Я запрошую бабусь Світлану Борисівну Стріляну, Тетяну Володимирівну. Вставайте там на крайні квіточки. І Гусак Лідію Іванівну. На телевізор смотрю. Так. Оля, виходи. Сонечка, ось твоя квіточка, ось твоя бабуся. Ви посередині, будь ласка. Андрюша, бабусю бачиш? Іди сюди, Сонечка. Квіточка. Так, зараз вони будуть чарівні слова вам говорити і йти до вас з тими чарівними словами. А ви, будь ласка, запам'ятовуйте і слухайте. Так, Паша почав. Золота. Золота. Андрюша. Дальше, Паша. Колоска. Андрюша. Солнышко. Паша. Паша и два. Андрюша. Андрюша. Соня. Соня. Андрюша. Згадуй, я ж бабусь тебе назвала. Загиб, я говори свої слова. Так. Андрюша, говори, говори. Любимая. Павлушек, давай. Лагетна. Лагетна. А Павлик? Золота. Андрюша. Лучик. Так. Больше не чудово. Так, Павлик. Любимая. И обнимай. Андрюша, говори и обнимай. Садись, говори и обнимай свою бабушку. О, давай. Молодці, дякую бабусі за пам'ятання. Я запрошую Ніну Івановну Кіндюкову, Галину Олександрівну Косовій. Немає. Рубан Антоніна Тимофіївна, так? Є, давайте. І... І Тіма Вікторія Анатоліївна. Так, ставайте проти своїх бабусь. Сюди, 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 давайте. Ага, схитрили на одну квіточку, ну і ладно. Даша, я приїхала. Так, Даша, починай. Сонечка. Міша, говори. Колоса. Так. Світла. Так, Даша. Лучик. Солнце. Любимая. Лучик. Красава. Любимая. Лучик. Любимая. Так, Юрчик, быстрее, а то тебе поперили. Молодці, дякую вам, бабусі, дякую вам. Настав час нашого телешоу. Будь ласка, Женечка. Надішла вас на
таким дівчатам 8, у нас аж у пінай класі. Фонарок за інтерменів подаруємо ми вам. Андрюшенька, двинься немножко между цветочками. Встань, пожалуйста, между цветами. Там и между цветами. Еще немножко там поравняйся с первым рядом с мальчиками. С первым рядом с мальчиками. Артемушка, пододвинься к мальчикам коллегу, пожалуйста. Коллежки. Коллегу. Напротив, пожалуйста, коллегу. Мы вибачаємося, але ж ви знаєте, що жильмени повинні бути дуже розбережні. І кульбаба Ясна, і фіялка Ясна. Дякую.
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мама кашки, кашка є, мама чаю вже нальє. Мама спати вже розбита, і у ліжку, і укрита. Мама ніжку зав'яже, мама казку розкаже. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Я знаю, я люблю.
свято. Але ви знаєте, я хочу нагадати, що як таке свято, це наше останнє. А далі випускний. А зараз я запрошую всіх дітей сфотографуватися. Підійшли до мене. Мама! Дівчина, напиши ще сюди.